Переваги і протипокази. У Мукачівській лікарні імені Святого Мартина активно закликають до щеплень. Ковток гірської річки у середмісті. В Ужгороді з'явиться оригінальний 3D-малюнок. Житло для сипухи. На Закарпатті орнітологи взялись будувати совині оселі. Мандри замками Закарпаття. У Мукачівській фортеці актори драмтеатру повернули гостей у часи правління князя Курятовича. Вітаю всіх із початком робочого тижня. В ефірі випуск новин «Час пік» і далі про головні події понеділка. Жоден пацієнт не одужав за минулу добу і, на щастя, жоден не помер. Про це повідомили сьогодні у Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я. 157 зразків біологічного матеріалу відібрали за минулу добу та скерували у лабораторії для досліджень методом ПЛР. В жодного пацієнта не підтверджено коронавірус. Більше 15 тисяч мукачівців щепилися від коронавірусної інфекції з початку вакцинальної кампанії, а понад 5 тисяч отримали вже і другу дозу вакцини. Все ж багато хто не готовий до цієї процедури, поза як недостатньо знає про весь процес. Утім, зараз набирає обертів штам Дельта, розповсюдження якого лікарі прирівнюють до зараження вітряною віспою. Та й перебіг захворювання більш ускладнений і тривалий. Усі подробиці вакцинальної кампанії розкаже Інна Ребриш. Новий штам коронавірусу Дельта, захворюваність на який сьогодні почала стрімко поширюватись. Лікарі кажуть, ця форма більш патогенна та вразлива. Єдиний вихід, аби уберегти себе – зробити щеплення. Хтось питає за онкологію, хтось питає за астму, хтось питає за цукровий діабет, чи можна щепити їх, чи не є протипоказом те, що в людини там онкологія або астма. Насправді це є показом у першу чергу щепити таких людей. Тому що люди, які хворіють на дані захворювання, про які я тільки що говорив, вони більш схильні і піддані ризику захворіти на коронавірусну хворобу через те, що в них є фонове захворювання, яке призводить до імунодефіциту. Євген Мешко каже, від потенційного зараження на COVID-19 вакцина захищає майже на 90%. У Мукачівській територіальній громаді щепилося уже більше 15 тисяч мукачівців, а більше 5 тисяч отримали дві дози вакцини. Треба це вакцинуватися, щоб зберегти себе, щоб більше, якщо навіть захворіли, щоб легку форму. Бо буває таке, що не вакцинуються, і дуже люди як страждають і вмирають. А так знаю, що я під защитою чимось. Зробити кращий імунітет, щоб все ж таки якось захистити себе і оточуючих. Та й плюс зараз проблема з виїздом за кордон, а без вакцини, на жаль, не випускають. Тому якось і для себе, і для оточуючих. Якщо, не дай Бог, захворію, то є шанси того, що, можливо, перенесу легше. Двоє маленьких діточок, і тому мають дбати і про них. У громаді наявні всі види вакцини. Аби щепитися, потрібно зв'язатися з сімейним лікарем чи просто прийти до пункту щеплення з паспортом та ідентифікаційним кодом. Наразі в громаді існує 5 пунктів щеплення. Вони знаходяться по слідуючим адресам. Це Ярослава Мудрого, 46, Осипенка, 39Б, Істуса, 3. Крім того, є ще два пункти щеплення, які знаходяться в селі Нове Давидково і у селі Залужжя. Уже декілька тижнів лікарі радять щепити групу дітей від 12 років. Йде мова про тих дітей, які схильні до частих захворювань, в яких є знижений імунітет. Зокрема, йде мова про дітей, які хворіють на цукровий діабет, на бронхіальну астму, онкологічні захворювання, гематологічні захворювання. Тобто є якісь імунодефіцитні стани на фоні або лікування, або основного захворювання, яке може бути в дітей. Тому можна зараз щепити, зокрема, вакцина Pfizer, дітей віком 12 років плюс, особливо в групах ризику. Великі підприємства Flex та Fisher, також вчителі, соціальні працівники та банкіри пройшли масове щеплення прямо на робочих місцях. Задля цього створили мобільні групи, які виїжджають на місце роботи. А для маломобільних осіб бригада медиків приїздить додому. Пункти щеплення працюють у нас щодня. Пункти щеплення стандартні з 9 до 17 години. Записатися на пункт щеплення ви можете через номер телефона кол-центру. Нагадаю, це 0800 50 31 18 одиничка. Вам відповість працівник, вона вас скерує на той пункт щеплення вакцини
який вам найближчий. Пункт масової вакцинації знаходиться на вулиці Штефана Августина, 21. Він працює щодня з 10 до 16 години і в вихідні з 9 до 16 години. Туди ви можете прийти без попереднього запису. Після вакцинації другою дозою сімейний лікар за бажанням видає пацієнту сертифікат. Отримали їх уже більше 1000 мукачівців. Граната біля будинку. У Кривому Розі ветеран АТО підірвав її біля під'їзду. Інцидент стався біля будинку на вулиці Кермалюка. 61-річний потерпілий у важкому стані доставлений до лікарні. Спочатку у нього було в руках дві гранати, але одну військовий погодився віддати поліцейським. Проте потім дістав другу, вийняв із неї чеку і тримав так 20 хвилин. Пізніше він її підірвав, коли правоохоронці спробували її забрати. У підсумку втратив ногу, а троє поліцейських отримали осколкові поранення. Під час обшуку в квартирі у чоловіка були знайдені дві бойові гранати РГД-5 із запалами до них, а також світлошумова граната. Унаслідок нічної грози на Закарпатті знеструмлено 47 населених пунктів. Через погіршення погодних умов на території області на автошляхи попадали дерева. Було розкрижовано 5 дерев у Мукачівському, Берегівському та Ужгородському районах. Для ліквідації наслідків від ДСНС області залучали 5 одиниць техніки і майже сотню працівників ПрАТ Закарпаття Обленерго. Аварійні ситуації зафіксовані на території Хуського, Тячівського, Берегівського, Мукачівського та Ужгородського районів електромереж. Цех у вогні. Напередодні до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території деревообробного підприємства, яке розташоване в селищі Чинедієво Мукачівського району. Охоронець об'єкту побачив дим у циклоні, де, ймовірніше за все, уже кілька днів тліла тирса. За викликом на місце прибули бійці двох пожежно-рятувальних підрозділів Мукачева. За годину після сигналу їм вдалося повністю загасити пожежу. Вогонь знищив 3 кубометри тирси, що знаходилися в циклоні, та кодив сам агрегат. Врятувати сипуху. На Закарпатті орнітологи взялись будувати совинні оселі. Таким чином сподіваються вирішити нагальну проблему скорочення чисельності рідкісного виду. Проект облаштування штучних гніздівель реалізують спільно дві потужні організації – Українське товариство охорони птахів та Німецький союз захисту природи. Як виглядають штучні гнізда, де їх встановлюють та яка мета проекту – дізнаєтесь у сюжеті. Їх залишилось менше 30 пар. Вони непомітні, однак надзвичайно важливі, адже полюють на гризунів. І вкрай перебірливі щодо місць гніздівлі. Сипуха – рідкісний птах і занесений до Червоної книги. Ця сова не може знайти таких великих дупол, які вона потребує. Тому що такі старі дерева у нас зрізаються, це раз. І це скельний вид. У нас так само немає таких природних ніж, і тому її цікавлять антропогенні ландшафти, якісь великі доми, церкви, вона теж може сприймати як частину скельного пейзажу. Сипухи полюбляють покинуті ферми, старі будівлі та навіть церковні вежі. Однак людина, модернізуючи власні оселі та руйнуючи старі будови, фактично позбавляє сову місць проживання. Це негативно впливає на розмноження та поширення виду. Цю проблему й вирішують в рамках спільного проекту Українського товариства охорони птахів та Союзу захисту природи та біорізноманіття Німеччини, яке має на меті подбати про житловий фонд рідкісної сипухи. Зараз передбачено 50 ящиків. Ми очікуємо біля 2-3-5 на наступну весну. Ми повісили ящик, а вона вже десь гніздиться, а ми не знаємо. Ну, відповідно, він буде пустий, бо вони не можуть близько одна біля одної. Ну, це все-таки у них є мисливська територія, вони ділять ресурси, харчові ресурси. Тобто, якщо сова десь вже гніздиться, а ми не знаємо, то він буде пустий. Якщо ж навпаки, він молоді там виявились, вони собі знайдуть ящик, скажуть, о, власне житло для нас, і вони будуть там жити. Наразі тривають польові роботи зі встановлення штучних гніздівель. За приклад, взяли модель, яка добре себе зарекомендувала у Польщі та низці інших країн Європи. Гніздова коробка сипухи ділиться на дві частини. Власне, тамбур, де входить сипуха, і місце, де саме для гніздо. Сипуха любить, коли гніздова ніша затемнена. Тому ми ставимо перегородку, щоб сонце не попадало, там вона все почуває безпечно.
Гніздо скручують на місці. Встановлюватимуть такі конструкції у затінках та на горищах. У випадку, як от на фермі у Великій Бейгані, для ящика обрали місце під дахом, де висушують солому. Ящик забезпечує не тільки комфорт, а й захист. У сипухі хижак. Хижаки – це кіт, ну, домашній, і куниця кам'яна. То для сов такі різні лабіринти, вони в трубах можуть по декілька метрів гніздитись в трубах. Після монтажу орнітологи перевіряють надійність фіксації. Головне, аби до гнізда в майбутньому був доступ тільки для фахівців. Ми ще зможемо тут зробити такий, так, збоку, зверху і збоку захист із жестів від куниці, від хижаків. Щоб вони, ну, вони ж тут лазять, і щоб отак сюди не заскочили, ми ще робимо таке. Монтаж штучних гніздівель – тільки половина справи. Далі – очікування та сподівання, що у ящиках заселяться сипухи. Після цього орнітологи визначать гнізда, за якими цілодобово спостерігатимуть через відеонагляд. Орнітологи об'їздити і перевіряти, чи штучна гніздівля заселена. А після того, коли буде заселено, буде визначено місця, де буде встановлено відеонагляд за цими птахами. Цей нагляд встановлюється для того, аби визначити, як вони проживають, які вони мають потреби більше, і для того, аби визначити найкращі заходи для їх збереження. Проект також передбачає виготовлення просвітницьких матеріалів, аби знайомити місцевих з совою та спонукати людей бути більш свідомими щодо захисту рідкісної сипухи. 28 випадків смерті на воді. На Закарпатті це вже більше на 9 випадків, ніж за цей самий період минулого року. Висока статистика саме через необачність відпочивальників та відсутність достатньої кількості зон відпочинку, запевняють рятувальники. Найчастіше на воді гинуть чоловіки, зокрема через вживання алкоголю, та діти через необережність. У вузькому колі серед професіоналів своєї справи. В Ужгороді відбулась презентація туристичної ініціативи міста 3D-графіті, приурочене до 30-річчя з Дня Незалежності України. Автори ідеї переконані, культурно-мистецький проект дасть поштовх для реалізації нових подібних арт-ініціатив. Як виглядатиме 3D-малюнок у середмісті Ужгорода, розкаже Марія Кочмар. Ковток гірської річки у середмісті Ужгорода. В обласному центрі Закарпаття презентували майбутню туристичну ініціативу. 3D-малюнок приурочений до 30-річчя з Дня Незалежності України. Основна мета така, щоб у туристів, у громадян була гордість за цей малюнок, щоб вони хотіли ставати в центр або десь на фоні цього малюнку, фотографуватися, і обов'язково, щоб при моменті, коли вони фотографуються, якась відома атракція міста Ужгорода попадала в цей малюнок, і це мало на меті популяризацію самого міста і регіону. У міськраді кажуть, місце розташування майбутнього малюнку погодили не випадково, адже саме на площі Поштовій збирається чимало туристів. Пропонується створення графічного об'єкту на площі Поштовій для внесення туди елементів зелені, дикої природи. Сьогодні було пропрацьовано з аудиторією, які можливі варіанти, чи доцільно це, чи буде це цікаво туристам, чи буде це привертати увагу. Односхвально отримали підтримку представники туристичної галузі, експерти в галузі туризму. І тому міська рада так само всіляко сприяє подібного роду ініціативам. Туризмознавці переконані, подібні проекти спрямовані на розвиток туристичного потенціалу міста. Також у рамках ініціативи екскурсоводи розроблять маршрут для відвідин безпосередньо процесу виробництва мінеральної води з доступом до її розливу. Додаткова точка, дестинація для ужгородців, що ще робити в Ужгороді у 2022 році. От нова точка – це дегустація води, це безпосередньо екскурсія для тих, хто хоче познайомитися із тим, що він споживає. Розробники проекту запевняють, це тільки початок культурно-мистецьких подій, який дасть поштовх для реалізації нових подібних арт-ініціатив.
Термальне серце України. Оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино заполонили туристи. Він популярний серед закарпатців, гостей з інших областей та навіть з-за кордону. І який рік поспіль б'є рекорди відвідування, адже давно ввійшов до списку принад Закарпаття, які обов'язкові для візиту. Чому обирають Косино і чим там дивують, знає Юрій Павлишинець. Літо у розпалі, сезон відпусток незавершений, а потік туристів стабільно високий. Косино, наче магніт для поціновувачів вишуканого відпочинку та охочих оздоровитися. Щодня оздоровчо-рекреаційний комплекс відвідує сотні родин. Тисячі тих, хто подолав пів країни, ба навіть завітав з-за кордону, аби сюди потрапити. В омріяне місце, де кожен знайде те, чого так давно хотів. Поринути в атмосферу незабутнього відпочинку. Без турбот, галасу та вічних проблем сірих буднів. Я просто дивлюся, милуюся внуками, правнуками і радію. Були і в Косино, і ще раніше, коли не було аквапарку. Були тільки термальні води. Дуже багато змінилося, дуже красиво. Як для України, дуже добре. Не знаю, даже настолько здесь классно, что словами это как бы не описать. Цілющі властивості термальної води з Косинського джерела відомі ще з другої половини минулого століття. А зараз про них знає вся країна та навіть за кордоном. У ній містяться з десяток хімічних елементів, які мають оздоровчий та зміцнювальний ефект на організм. Залізо міститься в еритроцитах та переносить кисень до клітин. Кальцій – основний будівельний матеріал кісток. Калій та натрій впливають на тонус м'язів, зокрема серця. Цинк – залучений у синтезі вітамінів. Є, впливає на стан шкіри, волосся та нігтів. Хлор відповідає за нормальну діяльність нервової системи. Селен відіграє важливу роль в утворенні гормонів щитовидної залози. Хром регулює вуглеводний обмін та нормалізує рівень цукру в крові. Мідь – бактерицидний елемент, який зупиняє запальні процеси в організмі. Ванадій уповільнює синтез холестерину в організмі. Магній – важливий для нервової і серцево-судинної системи. Тут лікуються з першого занурення. Рекомендований час перебування у басейні – 15-20 хвилин. Термальні води сприяють лікуванню опорно-рухового апарату, захворювання серцево-судинної системи, периферичної нервової системи, периферичних судин, біліарної системи. Для відпочивальників доступні тематичні термальні басейни з різними ароматами. Найбільший в країні «Золотий кран здоров'я». Кілька прісних та дитячих басейнів. Все влаштовано так, аби відвідувачі зуміли спробувати все. А ще у їхньому розпорядженні справжні королівські сауни, серед яких унікальна з мінусовою температурою. Лікувальні процедури та масаж – теж приємна опція для тих, кому хочеться максимально відчути релакс. І все це доступне 365 днів у році. А от справжній хіт літнього сезону – це найбільший аквапарк Закарпаття, де встановлено найбільший в Україні атракціон «Хвиля» – басейн, де можна відчути себе на морі. Майже 100 метрів берегової лінії, на котру накочуються хвилі, імітуючи морське узбережжя. Ця поліфонія та відчуття, кажуть відпочивальники, незабутні. Море, так, класно. Теж на море то не можна їхати, тут можна побувати, дуже класно. Діти взагалі в захваті, от ледве витягуємо з води дитину. Після морських хвиль відвідувачі поспішають полоскотати свої нерви. У їх розпорядженні щонайменше пів кілометра водних спусків, серед яких три екстрагірки – камікадзе, чорна діра та метелик монарх. Справжній монстр екстриму, якого не кожен ризикне підкорити. Подобається хвиля, подобається гірки. Гірки трошки страшні,
страшні місцями, особливо метелик. Але нічого, ми перебороли тут все. Класний комплекс, дуже великий, дуже все є. І лежачки, і їсти, і попити, можна і сходити десь. І плюс ще термальні води. Дуже добре, що є. Можна то тут, то там собі комбінувати. Все, що хочете. Хто приїде, советую бабочка для екстремалів. Я думаю, любителі ваших острих відчуттів оцінять. Тому все супер, приїжджайте. Заклики та обіцянки повернутися лунають щоразу, як хтось вповні відчує весь спектр відпочинку у Косині, яке вже давно отримало статус термального серця України. Мандрівка замками Закарпаття. Масштабне театралізоване дійство відбулося в Мукачівському історичному музеї. Приурочили його до святкування 30-ї річниці Незалежності України. Актори драмтеатру підготували для всіх гостей виставу «Князь Курятович», яка повернула глядачів в історичне минуле. Під враженнями залишилася і наша знімальна група. Покази середньовічних театралізованих вистав, майстер-класи від ремісників, середньовічна кухня, лучний тир та виступи творчих колективів. У Мукачівському замку Паланок відбулася мандрівка замками Закарпаття. Проект відібрали представники Міністерства культури у рамках всеукраїнського культурного марафону «Незабуваючи минуле. Погляд у майбутнє». Сьогоднішній захід приурочений 30-річчю Незалежності України. Це він відбувається у рамках культурного марафону. Саме цей захід виграв у конкурсі всеукраїнському турі і відібраний Міністерством культури у всеукраїнський тур показ мероприємств, найкращих мероприємств від кожної області. Саме від Закарпатської області відібран арт-проект «Мандрівка замками Закарпаття» з показом вистав Мукачівського драматичного театру. І хоч подібний захід відбувся вперше, програма вийшла дуже насичена. Вразила і локація. Гості свята мали реальну можливість перенестися у часі та зануритись у таємничий світ середньовіччя. Адже Мукачівський замок Паланок – це дивовижне місце, де кожен сантиметр просякнутий історією. Є такий проєкт обласної державної адміністрації, як саме замки Закарпаття. Тому перше було в Ужгородському замку, зараз в Мукачівському, а також ще наступний буде Чернодіївський замок. Без сумніву, подія подарувала всім масу позитивних емоцій. Особливо глядачі відзначили високого рівня постановки та неперевершену акторську гру, яка просто не змогла залишити нікого байдужим. Мукачівцям та гостям місця презентували три вистави за участю Мукачівського драматичного театру. Серед них «Князь Курятович» за твором Олександра Гавроша у постановці Євгена Тищука. Символічно обрали і місце проведення – верхній дворик замку Паланку, де власний княжив Федір Курятович. Дуже я бачила вже тричі і кожен раз все по-різному, мені дуже подобається. Воно таке якесь волшебне для мене, як я думаю, що таке треба робити і чаще. Дуже. Мене це взяло і по відчуттях, навіть сльоза один раз пішла. Актори таку віддачу помітили. Кажуть, грати для глядачів, які тебе сприймають, одне задоволення. Дуже багато людей. Це дуже приємно бачити, що так багато туристів цього року ми бачимо у цій локації. Тому що ще минулого року, наскільки ми пам'ятаємо, почався коронавірус, карантин, всі ці справи. І такого не було. Тому я вважаю, що потрібно просто отримувати задоволення від того, що сьогодні тут відбувається. Тому що ми не знаємо, що буде через рік буквально. І сьогодні бачите туристів в цьому замку повний двір. І вони дивляться, і ми чуємо від них і оплески, і слова подяки, і посмішки, і бажання сфотографуватися, і поспілкуватися. Тобто, мені здається, що проєкт знаходить свого глядача і свого поціновувача. Це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті. Хай щастить і вдалого тижня!